Вітаю! З першого дня війни я дала собі слово утриматись від будь-якої критики влади. Тому що перемога понад усе. Тому що все інше абсолютно другорядне. Країна потребувала єдності. Єдності дій і єдності помислів. Просто заради того, щоб вижити. І я тримала цю єдність. Дотримувалась свого слова всі 2 роки війни. Всю війну працювала з лідерами дружніх демократичних країн, відстоювала в парламенті справедливі закони. Ви знаєте нашу останню з вами боротьбу проти антиконституційного закону про мобілізацію. До речі, все-таки зробимо нормальний закон, а не антиконституційний. Я також займалася забезпеченням лікарень, госпіталів, медичним обладнанням, медикаментами та всім, що потрібно нашим пораненим. Передавала нашій армії машини, дрони і багато іншого. Ви, до речі, можете побачити мій щоденний звіт за весь час війни на моєму Фейсбуці. Але зараз все, що відбувається за лаштунками війни, за спиною воюючого народу, я просто не маю права ігнорувати. Це не можна більше терпіти, бо так можна дотерпітися до втрати країни. Я більше не дозволю прикривати війною той тупіковий шлях, яким ведуть країну. Треба негайно припинити називати реформами ті антиконституційні закони, рішення, дії, які прямо ведуть до втрати нашого суверенітету, до втрати українцями права управляти своїм життям. А за що тоді ми боремось? Треба негайно припинити називати реформами процес захоплення українських природних ресурсів. Земля, ліси, водойми, корисні копалини. А саме такі закони зараз приймають на кожній сесії як реформаторські. У нас це просто відбирають. Не можна більше називати реформами позбавлення української нації усіх наших державних стратегічних монополій, які є і були основою нашої національної безпеки. Але ці наші стратегічні монополії реформами в лапках, на жаль, вже у нас, як України, забрали. І, очевидно, не можна позбавляти українців захисту, справедливості, їх прав та свобод, просто прикриваючись війною. А саме це у нас сьогодні відбувається щодня. Якщо так звані реформи не приносять щастя, миру, спокою, процвітання кожній українській родині, то це означає, що з цими в лапках реформами щось не так. Що реформами цинічно назвали здачу українських національних інтересів. Реформами назвали маргіналізацію і гібридну колонізацію України. І все це під покровом війни. Не можна на чорне казати біле. Не можна нескінченно вводити цілу націю в оману, використовуючи цю прокляту війну як ширму, за якою нашу країну замість відродження розбирають на органи. Як колись запитував Черчилль, за що ми воюємо? Поки наші героїчні збройні сили своєю кров'ю боронять кожен метр святої української землі, в тилу нищиться стратегічний ресурс держави, її економічний потенціал, проводиться така масштабна деіндустріалізація країни, обезземелення фермерів, ви бачите і чуєте про це, ліквідується середній клас, репресується бізнес. Це що, саме така стратегія, яку ми омріяли? Впевнена, що ні. Люди тягнуть війну на своїх плечах, донятять зі своїх і так невеликих зарплат та пенсій, знімають з себе останню сорочку для фронту, для перемоги. А за лаштунками війни у народу забирають усе, що мусило би бути основою життя багатьох поколінь, наших дітей, онуків, правнуків. Давайте зараз розберемося, а що ж насправді відбувається? Чому все так? І ви знаєте, це пояснив прем'єр-міністр Шмигаль у своїй заяві, яку він зробив
17 квітня 23-го року. Я її навіть з собою прихопила, от вона зараз у мене в руках, ця заява. Ви, до речі, можете відкрити і почитати її. Він сказав, що нова стратегія України – це стати ресурсним центром Європи. Уявляєте, таким собі сировинним придатком. Я спочатку подумала, що він просто обмовився. Ну, сказав таку якусь випадкову абсурдну дурню. Бо Україна з таким потенціалом, який ми маємо, повинна стати лідером континенту, а не чиїмось ресурсним додатком. Бути чиїмось ресурсним центром – це образа і зневага до України. Це зневага до нашої історії, до нашого майбутнього та в кінці кінців до всіх нас. Але тепер чітко зрозуміло, що рішення парламенту і уряду якраз і втілюють в життя оцю оголошену прем'єр-міністром Шмигалем стратегію. Він же її озвучив. Я бачу, що це якраз і є свідома політика. Я бачу, що це і є план, який здійснюється сьогодні проти України. Україна б'ється, Україна бореться, і я не хочу, щоб наші воїни, наші герої і героїні повернулися з війни і побачили, що країна, за яку вони віддали своє здоров'я, віддавали своє життя, просто обібрана до нитки і кинута на поталу. Саме тому я хочу почати професійну розмову з вами про те, як міняти нашу стратегію життя. І сьогодні у нас з вами така перша особлива розмова. Про що вона? З 1 січня цього року вступив у свою другу, найгіршу стадію закон про розпродаж сільськогосподарської землі. До речі, я хочу нагадати, що фракція «Батьківщина» – єдина фракція в парламенті, яка не дала жодного голосу за закон про розпродаж сільськогосподарської землі, який голосувався, як ви пам'ятаєте, вночі, при зачинених дверях, з бійками, але вони його все ж таки проштовхнули. І от тепер його друга частина з початку року входить вже в законну силу. А про що вона? Тепер цей закон дозволяє, що під час війни можна продавати нашу сільськогосподарську землю по 10 тисяч гектарів в одні руки. Такого в світі не існує. І продавати її не тим, хто живе і працює на ній, а тепер уже юридичним особам, земельним спекулянтам, вітчизняним та міжнародним олігархічним структурам, так званим в лапках інвесторам, іноземним банкам, а ще тим, хто наживався на корупції в армії. Земля буде продана тим, у кого, на відміну від фермерів, є мільярдні фінансові ресурси, тим, хто не воює за Україну, і тим, хто не збирається на цій землі жити і працювати. Чи можуть наші фермери, наші аграрії конкурувати сьогодні з мільярдерами в купівлі землі? Ну, то очевидно ж, що ні. Вони вже 2 роки нормально не продають свої врожаї, тому що війна. Вони кожну вільну копійку віддають армії, віддають фронту. У них немає ніяких обігових коштів. Не тільки для того, щоб вкладатися в купівлю землі. В них немає коштів навіть нормально провести посівну. А крім того, більшість із них зараз воює. Куди їм землю купувати? І виставляти землю за таких обставин на продаж означає раз і назавжди забрати землю у України, забрати у кожної української родини успішне майбутнє. Пам'ятаєте, як на світанку незалежності людям роздали ваучери на володіння державними підприємствами? Їх дуже швидко, за безцінь, скупили декілька наближених до влади людей. А потім вся промисловість України опинилася у власності декількох олігархічних родин, ну та якихось ще міжнародних шахраїв. Так само зараз хочуть зробити із землею. По такій самій схемі віддати її заздалегідь узгодженим мегакорпораціям. Невже ми з вами дозволимо це зробити? Та я переконана, що ні. Нам треба боротись. Поки наші хлопці і дівчата проливають свою кров, захищаючи кожен святий метр нашої землі на фронті, в тилу
розпродають не тільки сільськогосподарську землю. В тилу розпродають нашу територію. Так, я не помилилась. Саме територію України. Бо радючі сільськогосподарські землі, вдумайтеся, складають від неї 72%. В той час, коли ми воюємо за кожне село, за кожну вулицю, за кожне поле, на продаж виставлено 72% території України. Якщо цей злочин буде завершено, це зробить нас з вами на багато поколінь найманцями на своїй рідній землі. Фермери всіх європейських країн вміють жорстко відстоювати свої інтереси. Так і вони свого часу не дозволили цинічно та нахабно забрати у них землю. А чи дозволимо ми зробити це зараз? Просто зобов'язані не дозволити. Радюча земля, вода, ліси сьогодні в світі просто на вагу золота. Це неймовірний дефіцит. Вони дорожчі будь-яких надрукованих грошей. Вони для життя кожного народу безцінні. От переконайтеся зараз самі. На цій мапі, яку ви зараз бачите зеленим кольором, визначена радюча земля, яка залишилась на планеті. Це маленькі острівці життя, які невпинно скорочуються через кліматичні проблеми та варварську обробку землі. Так ось Україна в цій невеличкій зеленій смузі посідає ключове місце. Україна має 10-ту частину планетарних запасів радючої землі. Це безцінний скарб, який нам подарувала природа. Як ми будемо їм розпоряджатися? Ми залишимо у себе чи просто комусь віддамо? Завдяки цьому, що у нас є така земля, ми можемо з вами прогодувати 500 мільярда людей на планеті і заробити сотні мільярдів доларів доходу, якщо будемо переробляти сировину, продавати винятково готову продукцію – борошна, хліб, їжу, напої, комбікорми. Наголошую, продавати нам треба готову продукцію, а не землю. Ось рецепт нашого успіху. Ми можемо створити більше мільйона фермерських господарств, а це означає десятки мільйонів робочих місць. До речі, в тому числі і для наших військових, які повернуться після перемоги додому з фронту. Краще дати нашим воїнам землю, оселю, прибутки на базі кредитів, щасливе і заможнє життя, ніж те, що зараз пропонують тони марихуани, щоб покурити і забутись. Кожна українська родина, яка захоче зайнятися фермерством, де б вона не жила, в селі або в місті, мусить отримати від держави все, що потрібно для того, щоб господарювати на своїй землі. Земля мусить належати українцям, які на ній живуть і працюють. Саме так зі своєю сільськогосподарською землею вчинили всі адекватні країни світу. Ізраїль, наприклад, взагалі жодного сантиметра землі не продає. Ну, розумні люди. Кожна країна, яка веде інтелектуальну, стратегічну політику і має сільськогосподарську землю, створює мільйони фермерських господарств, які стають основою формування сильного середнього класу та забезпечують назавжди для таких країн стабільність, силу і заможність. Ну, в той же час існують і інші країни, наприклад, такі як Мадагаскар, який зовсім по-іншому вчинив. В 2005 році там був запроваджений, так як і у нас зараз, бездумний і лобістський ринок землі. І вже в 2008 році вони віддали свою землю якимось великим глобальним корпораціям. І вже в 2009-2013 роках громадяни цієї країни залишилися лише дешевою робочою силою, що існує за межею бідності. І, як свідчить міжнародна доповідь «Land Grabbing in Madagascar», відкриття ринку землі на Мадагаскарі
без необхідних запобіжників і варварського землекористування, ну, так званими в лапках іноземними інвесторами, спричинила заволодіння ними практично всією територією Мадагаскару. Відбулося виснаження цієї землі та надр. Було знищено 85% лісів. Непомірно зросла криза, і в кінцевому підсумку це закінчилось голодом для людей, які мешкають на Мадагаскарі. А нас, Україну, країну з 42 мільйонами гектарів родючої землі, лісами, озерами, неймовірно багатими надрами, сьогодні прямо ведуть по шляху Мадагаскару. Чому? Чому ми попали в це коло? Цю ситуацію дуже добре пояснили дослідження міжнародних неурядових організацій. Ось, наприклад, одне з таких досліджень у мене в руках. І, думаю, ми дамо силочку, і ви зможете подивитись. Я прямо зараз процитую вам дуже важливий елемент цього дослідження. Надзвичайно загострився глобальний феномен, який у міжнародній аналітичній літературі називають «land grabbing». Що це таке? Це захоплення родючих земель в слабких країнах через використання корумпованих і некомпетентних урядів та напівлегальних методів інвестування. По суті, захоплення землі. За даними Land Matrix Partnership, з 2001 року іноземними інвесторами в лапках було поглинуто, от зараз просто зупиніться і послухайте цифру, 250 мільйонів гектарів родючої землі у 56 бідних країнах третього світу, в таких як Судан, Мадагаскар, Кенія, Камбоджа, багато-багато інших. І тепер Україна потрапила в це коло. Тепер вже нашу землю прибирають до рук шахраї-спекулянти. Висновки з матеріалів ще однієї міжнародної організації, яка називається Oxfam International, полягають у тому, що за браком необхідних правових інституцій так звана земельна реформа, так зване відкриття ринку землі забирає у громадян таких країн доступ до своєї власної землі. І дуже багато міжнародних експертів, і тут увага, називають такі земельні реформи новими технологіями колонізації країни. Ми не можемо бути жертвами такого процесу. Що треба робити нам? Нам не треба нічого вигадувати. Треба переймати досвід всіх країн, які мають так, як і ми, родючі землі, такі як Франція, Італія, Польща, інші. І робити так, як роблять вони, а не так, як нам радять ті, хто шукає в Україні легку наживу. Нам треба лише чітко виконувати рекомендації Організації Об'єднаних Націй. ООН публічно заявила, що найбільш ефективною формою господарювання на сільськогосподарській землі є сімейні ферми, малі і середні сільськогосподарські підприємства, де власники землі живуть на цій землі і самі її обробляють. Саме тому Організація Об'єднаних Націй оголосила десятиліття сімейних фермерських господарств як основний, ключовий напрямок аграрної стратегії людства. От, до речі, у мене в руках ця програма Організації Об'єднаних Націй «Десятиліття сімейних фермерських господарств». І ви зможете на сайті Організації Об'єднаних Націй ознайомитися з цим прекрасним, абсолютно професійним планом. Але щоб перейти до виконання стратегії Організації Об'єднаних Націй, нам потрібно з вами негайно, прямо зараз, зупинити закон, який передбачає розпродаж землі по моделі Мадагаскару. Що для цього треба зробити? По-перше, я внесла законопроект 8295 про негайне зупинення продажу землі. Його потрібно невідкладно прямо на наступній сесії проголосувати.
Я зараз звертаюсь до влади. Прочитайте, будь ласка, матеріали Організації Об'єднаних Націй. Дослухайтесь до серйозних досліджень міжнародних неурядових організацій. Глибоко ознайомтеся з досвідом країн, які мають найкраще організований аграрний сектор. І дайте, будь ласка, команду своїм депутатам негайно підтримати наш законопроект про зупинку продажу сільськогосподарської землі. Я буду тримати вас в курсі справи, хто і як проголосував у парламенті за цей закон, а потім робіть висновки. По-друге, я подала до Конституційного суду подання про неконституційність цього закону, бо в ньому порушені десятки статей Конституції України. Я буду вимагати від Конституційного суду негайно визнати цей закон неконституційним. Суд мусить знати, чути і виконувати волю народу і повернути землю українцям. Зразу ж, після відміни закону про продаж землі, нам треба затвердити рішення, що аграрний сектор України буде будуватися на основі сімейного фермерства, малого і середнього виробництва аграрного, де землею будуть володіти не агрохолдинги і не корпорації, в тому числі глобальні, а українські родини, які живуть і працюють на цій землі, заробляють собі прибутки, платять податки в бюджет, відроджують села і забезпечують країну екологічно чистою продукцією. Ось наше справді правильне майбутнє. Далі нам потрібна чітка покрокова програма розвитку сімейного фермерства. Нам потрібно навчання сімей, як сільських, так і міських, які готові зайнятися фермерством. Нам потрібно виділити їм землю, кредити, організувати переробку сировини в готову продукцію, дати їм можливість створювати кооперативи. Нам також треба розвивати власне сільгоспмашинобудування, а також дати фермерським господарствам безподатковий період становлення і ще багато-багато інших важливих напрямків підтримки фермерства. Добра новина, що така програма у нас з вами давно є. Справа тільки за політичною волею вищого керівництва держави. Я хочу, щоб в ці трагічні часи влада особливо сильно стояла на позиціях захисту національних інтересів України, на позиціях захисту людей, їхньої власності, багатств нашої країни, зберігти все, що у нас є. А це означає, в тому числі, бездумно і безвідповідально не продавати землю, ліси, водойми, надра. Загально відомо, що за соціологічними опитуваннями 75% українців проти розпродажу сільськогосподарської землі і 81% українців проти продажу землі так званим іноземним інвесторам. Ну, в лапках, зрозуміло. Так, треба, щоб влада слідувала волі народу, як і обіцяла на останніх виборах. Ми з вами все ще здатні після перемоги побудувати найсильнішу на європейському континенті державу. Але потрібно докорінно змінити стратегію та негайно виправити всі дуже прикрі помилки. І зараз саме час це починати. Починати з вірою в Україну.